Регулярні удари, ймовірно, українськими безпілотниками по Москві передбачувані і легітимні, адже Україна має абсолютне право захищатися від російської агресії. Так вважає міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. Вона відповідала на це питання під час прес-конференції з естонським колегою. І той погодився щодо легітимності українських ударів по російських цілях. Також Анналена Бербок розповіла про важливу потребу Збройних сил. Це матеріали і обладнання для того, щоб подолати російські мінні поля. Глава німецького МЗС зазначила, що величезні мінні пояси насамперед на сході України за розміром приблизно дорівнюють Західній Німеччині. Міжнародні партнери працюють над тим, щоб надати Україні можливості для розмінування. Росія напала на Україну. Саме тому Україна має закріплене хартією ООН право захищати свою країну та свій народ. Росія порушує заборону цієї хартії ООН на застосування сили. Росія безупинно бомбить цивільні цілі в Україні. Зернові склади, лікарні, церкви. І Україна захищається в рамках міжнародного права. Ми неодноразово давали зрозуміти, що для нас постачання зброї пов'язане із дотриманням міжнародного права. Війна в Україні – це не війна в кіно, а іноді є таке відчуття, що деякі люди чекають на фінал кінофільму, на кшталт тих, які вони дивляться на Нетфліксі чи десь іще. Так, наче це кіно вже йде 2,5 години і мусить бути хеппі-енд. Герої потомлені і мир запанував. Але це не кіно, це реальна історична трагедія, повномасштабна. Окупанти затоплюють пороми у спробі захистити Керченський міст від українських атак. Про це повідомили в головному управлінні розвідки. Кажуть, московити вже затопили один пором і тепер готуються пустити на дно другий. Загалом у планах росіян створити так звану захисну смугу перед Керченським мостом із 6 затоплених поромів. Між ними загарбники будуть встановлювати загородження. У головному управлінні розвідки кажуть, що такий нехитрий спосіб захисту свідчить про гарячковість рішень ворога та інтелектуальну кризу всередині військово-політичного керівництва терористичної Росії. Перший вибух на Керченському мосту стався в жовтні торік. Тоді окупаційна влада заявила, що на автомобільній дорозі мосту підірвали вантажівку. Через це зайнялися залізничні вагони з паливом і частково завалилися 2 прольоти автомобільної частини мосту. Збройні сили наближаються до другої лінії оборони росіян після звільнення Роботиного. Такого висновку дійшли в Американському інституті вивчення війни. Вони говорять, що друга лінія буде менш захищеною. Просування українських бійців пришвидшиться. Росіянам бракує сил для підкріплень. Потужних підсилень армії РФ в Запорізькій області не фіксували. Командування окупантів перекинуло лише кілька частин 7-ї дивізії ВДВ та підрозділи батальйону «Ахмат». Тепер загарбники займають позиції за першою лінією оборони. Окупанти намагаються проводити локальні контратаки силами спецназу. Ці бригади сильно виснажилися. Росіянам не вистачає оперативних резервів, переконані фахівці. Сили оборони України мають успіхи в напрямку Новоданилівки та Новопрокопівки, закріплюються на досягнутих рубежах. Збройні сили продовжують наступ на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. Про це повідомили в Генштабі. Українська авіація напередодні 11 разів била по місцях скупчення ворога і його озброєння. На лінії зіткнення московити продовжують тиснути на українські позиції поблизу Мар'їнки на Донеччині. Біля Авдіївки сили оборони відбили всі атаки росіян. Загалом за добу на різних ділянках фронту відбулося понад 30 бойових зіткнень. Українські оборонці минулої доби відправили на вічний спочин ще майже 500 російських вояків. Оновлені дані про втрати ворога публікував Генштаб. Від початку повномасштабного вторгнення своїх військових звань позбулися вже майже 259 тисяч загарбників. Напередодні металобрухтом стали ще 11 ворожих танків. Купкою залізяча спочивають на полі бою ще 12 бойових броньованих машин. Сили оборони відкоригували також приціл 23 артилерійським системам Росії. А також знищили одну реактивну систему залпового вогню. Аварійне приземлення здійснили 12 безпілотників країни-агресорки. В останню путь рушили 23 військових машини росіян. На цьому втрати ворога не завершилися, на ремонт відправили, але вряд чи вже допоможе він трьом одиницям спеціальної техніки.
Це 10 кілометрів від окупантів і під обстрілами півтора року. Так живе Куцурубська громада на Миколаївщині. Ворожі снаряди прилітають туди без сигналів тривог. Окупанти цілять по Очаківському порту, який зовсім поруч. Попри небезпеку, люди, які залишилися в селі, намагаються жити повноцінно. Як їм це вдається, довідався наш Олександр Матюшенко. Куцурубська громада – одна з найгарячіших точок у прифронтовій Миколаївщині. Всього в 10 кілометрах звідси все ще окупована Кінбурська коса, звідки рашисти щодня наносять удари по мирному населеному пункту. Назва села Куцуруб не зникає з переліку щоденних бойових зведень російських обстрілів майже півтора року. Місцева жителька Ірина пригадує, як під час чергової ворожої атаки снаряд упав поруч з її подвір'ям. Вибухова хвиля зруйнувала будинок, була пожежа. Був прильот у нас. Воронка була возле дома недалеко. Вікна повипадали, все стінки порушилися, все попадало, мебель розрушена. Зал був біля прильоту, і оце стінка повністю вся впала туди з кирпичом, камні з камнями. Навіть якщо щось случається, або що летить, то ми хоч в підвалі можемо трошечки спастися, тут посидіти. Односельці кажуть, загроза обстрілів з боку окупантів щохвилини. Система оповіщення про повітряну небезпеку тут лунає по декілька разів на день. Ми йшли на роботу і побачили, летить ракета. Ми перепугалися, нам страшно стало, вона низько летіла. Істерика в нас була, ми почали плакати, потім ми упали на землю, щоб вона це, і потім встали, подивилися, вона полетіла. Далі ми подзвонили, сказали, що ми на роботу не підемо, бо боїмося. Після того, як на власні очі побачила ракетну атаку, пані Наталя хотіла виїхати із села, але не наважилася. Внуки поїхали з дочкою, потім приїхали. Ми тут жили, тут і будемо. Ми не хочемо нікуди їхати, будемо тут. Попри постійну небезпеку, тутешні жителі кажуть, село не залишать, адже мають господарство і городи. Місцевий фермер Володимир живе тут із родиною уже 40 років. Мають велике господарство із теплицею. Щоправда, тепер вона пошкоджена обстрілами, але переконані, що все полагодять і родюча земля Миколаївщини в боргу не залишиться. От гранатики вже скоро будуть готові. От вони, от гранати. А ні, куди взяти? Нікуди він не взяти. У мене пасіка, сад, от, гранати ростуть, інжир є у мене, хурма росте, правда, ще не плодоносить, але вже виросла хурма хороша. Трудитися треба, хоч в будь-якому випадку треба трудитися. Працює в селі і швацька крамничка. Її власниця, пані Тетяна, бізнес гортати не планує. Переконана, нині щосили треба триматися на плаву і допомагати українським захисникам. З військових коштів не беру, а якщо бажають, то вони самі дякують. І якщо звертаються військові, то я ніколи не відмовляю. Це як обов'язок мій. В нас все є для того, щоб жити. Так, все в нас працює, магазини є, школа є, все в нас все працює. Але так, якби не ця війна. На сьогодні в Куцурубській громаді проживає майже 8 тисяч селян. Місцева влада забезпечує людей гуманітарною допомогою, а також надає будівельні матеріали тим, чиї будинки пошкоджені ворожими обстрілами. Олександр Матюшенко, Роман Базик, Миколаївська область, 5 канал. Далі марафон «Незламна країна». Буквально за миттєвість маємо багато важливих тем. Зокрема, поговоримо, чому Україна дотепер не може призначити посла у Чехії, там, де перебувають сотні тисяч українців. Також про те, чому Білий Дім закликає американців виїхати терміново із Білорусі, про заяви важливі з Польщі, про ядерну зброю, знову ж таки, в тій же ж Білорусі. Все це далі.